вітання! З вами Тетяна Цвілає, новини Ротарі Україна. Спочатку в програмі коротко про головні теми випуску. Підключись до Кореї, доторкнись до світу. У Сеулі розпочалася міжнародна конвенція Ротарі Інтернешнл. 10 років служіння. Ротарі-клуб «Харків мріє» святкує день народження. Червоне – то любов. День вишиванки відзначали в Україні. У продовженні випуску ці та інші події у деталях. 28 травня у Сеулі розпочалася міжнародна конвенція Rotary International. Разом із ротарійцями у роботі масштабного заходу братимуть участь авторитетні експерти в галузі боротьби за мир, охорони здоров'я та прав людини. Серед спікерів – генеральний директор міжнародної місії правосуддя Гері Хауджен, президент і генеральний директор Національного географічного товариства Гері Нел, прем'єр-міністр Шрі-Ланки Раніл Вікрамасінге та багато інших відомих особистостей. 27 травня, у переддень конвенції, у Сеулі відбувся щорічний саміт водних ресурсів. Проєкт «Ротаракт» клубу «Боголобі» з Уганди «Тисяча посмішок» став цього року лауреатом премії «Ротарі Інтернешнл» «Кращий ротаракт проєкт року». Проєкт спрямований на забезпечення належними умовами життя та медичним обслуговуванням мешканців сільської місцевості. Премію $500 буде вручено переможцям на конвенції у Сеулі. Фонд засновника компанії Microsoft ротарійця Біла Гейтса і його дружини Мелінди виділяє грант у розмірі $38 мільйонів японській компанії Takeda Pharmaceuticals на розробку доступної вакцини від поліомієліту. Вакцина розробляється для використання у країнах, що розвиваються. Як повідомляють у Takeda, кошти фонду підуть на розробку, ліцензування та поставку щонайменше 50 мільйонів доз інактивованої вакцини більш ніж до 70 країн світу. We are this close. We are this close. To Tirek Mordes. This close to making history. Of on Wantinti. Wantinti. We are this close. Mosek. We are this close. We are this close. This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease ever again. We are this close to making history. We are this close to ending polio. Because we are this close to ending polio. We are this close to ending polio. We are this close to changing the world. This close. All we need is you. Is you. Is you. Is you. We are this close. This close. Be a part of history at rotary.org/endpolio. Бути ротарійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма Rotary Global Rewards – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає ротарійцям займатися тим, у чому вони найкращі. Віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. Rotary Global Rewards. Дізнайся більше на rotary.org/myrotary. Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал «Дистрикту 2230». Діяльність ротарі-клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. А українські ротарійці готуються до першої навчальної асамблеї «Дистрикту 2232». Навчальна асамблея для обраних президентів та офіцерів ротарі-клубів нового дистрикту працюватиме у Києві з 24 по 26 червня. В рамках асамблеї запланована також дружня зустріч ротарійців України та Білорусі для координації спільної діяльності. 19 травня українці вдяглися у національне вбрання, щоб відзначити свято Української єдності. Активно долучилися до святкування Дня вишиванки і Ротарі клубу України. Дивимося репортаж. Червоне – то любов. Вишиванка – це не лише автентичний одяг. Це витвір мистецтва, оберіг, частинка української душі. Харківські ротарійці активно долучились до святкування Дня вишиванки. У нас
нас сегодня очень веселое, радостное событие, на которое собралось полгорода. Здесь и малыши, и бабушки, и дедушки, и все пришли в вышиванках. Для этого дня мы подготовили очень много сюрпризов, интересных событий, мероприятий. Мы пригласили Богодуховский детский дом, собрали для него деньги на бензин, собрали деньги на мороженое, на поход в зоопарк. И получилось так, что это не просто праздник, которому все радуются, но он еще и благотворительный. Мы еще и деткам подарили подарки, которые приехали к нам из Богодухова. Свято у центрі міста насичене подіями. Виставка стародавніх вишиванок і показ сучасного одягу з національними мотивами. Професійні хендмейд-витвори та малюнки, що створюються на очах у глядачів. Концерт української музики та можливість доторкнутися до національної культурної спадщини. Сегодня здесь мы проводим мастер-класс по народному танцу. Это танцовщики из академического ансамбля народного танца под управлением народного артиста Украины Бориса Калмыгузенко. Сейчас они покажут нам украинский танец народный и потом проведут мастер-класс со всеми желающими, чтобы каждый мог эти навыки унести частичку этого в своем сердце и чувствовать действительно себя причастным к украинской народной культуре. Харків – місто з багатонаціональним серцем. Цього дня представники різних націй, мешканці Харкова, долучились до святкування. Должны быть национальные праздники, где люди должны объединяться, где мы должны смотреть на культуру нашей страны. Да, там. И вот даже вот эта вот вышиванка, я хоть и армянин по национальности, да, но я сегодня одел специально вышиванку, потому что я люблю Украину, я люблю эту землю. И мне кажется, что это как какой-то признак единения, что ли, друг с другом. А ще жителі та гості міста отримали можливість побувати на унікальному концерті класичної музики. Колектив молодіжного симфонічного оркестру «Слобожанський» уперше змінив звичне чорно-біле вбрання на барвистий автентичний одяг. Очень прекрасный концерт, потому что он открыл душу, музыкальную душу, природу Украины. Великолепный концерт, великолепные исполнители. И все в вишиванках, это просто было трогательно. І так само, як звучать злагоджено у симфонічному оркестрі найрізноманітніші інструменти, так само, як співає душа, так і вишиванка багатоголоссям відтінків надихає і дарує світло життя. Вийшов у світ другий номер журналу «Ротарієць». Інтерв'ю із обраним президентом «Ротарі Інтернешнл» Джоном Джермом. Як відзначали 111-ту річницю «Ротарі» у містах України. Ротарійський благодійний бал у Кіровограді. Про ці та інші події з життя ротарійців України та світу читайте на сторінках нового номеру журналу. Словник ротарійських термінів продовжує випуск. Дистриктний комітет. Структура визначена планом керівництва дистриктом для координації ротарійського служіння у певних напрямках та для вирішення певних конкретних завдань. Очолюється головою комітету, який за посадою вважається офіцером дистрикту. Конференція дистрикту. Щорічне зібрання у кожному дистрикті відкрите для усіх ротарійців та членів їх родин, на якому розглядаються різноманітні питання діяльності клубів та дистрикту. Ротарі-клубу «Харків мріє» виповнилося 10 років. Урочиста частина заходу проходила у Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського. Подробиці у репортажі Анни Ралової. З
Свій день народження ротарійці клубу «Харків Мрія» розпочали з відвідування центру раннього втручання. Ця благодійна організація вже кілька років знаходиться під опікою клубу. Задача центру – допомагати родинам, що мають маленьких дітей з особливими потребами. Завдяки проектам ротарійців України та Німеччини було закуплене спеціальне обладнання, необхідне для роботи з особливими дітьми. Коли ми думали, що нам треба, тому що, з однієї сторони, це має бути дуже корисно дітям, конкретним сім'ям, з іншої сторони, це має бути щось таке, що буде довго служити. Тоді виникла ідея, що в цьому проєкті має бути закуплено реабілітаційне обладнання. То есть то оборудование, которое на самом деле очень меняет качество жизни ребенка и семьи. Ще один проект, започаткований клубом «Мрія» – підтримка талановитих молодих музикантів та проведення ротарійських музичних асамблей. Проходять вони у Харківському університеті мистецтв. А сьогодні у храмі мистецтва вітали з 10-м днем народження ротарійців клубу. Я хочу поблагодарити вас за ту лінію, яку почав підтримувати Константин Людовичек, потом присоединилась Саша Лобан, потом уже присоединились клубы, и мы, слава Богу, сейчас имеем ротарианские стипендии. Мне кажется, что одно из важнейших направлений ротарианской работы должно быть вот это – упор на сохранение культуры и искусства. Мне очень нравятся такие проекты многоплановые, которые обладают, ну, это называется мультипликационным фактором, когда они могут что-то приумножить и так далее. И мы такие проекты, вот именно с Мрией, мощнейшие проекты, красивейшие проекты осуществили. И помощи Центру раннего вмешательства, в котором мы сегодня утром были, это книга, которую мы написали, много всяких мелких, небольших проектов, но очень важных. Татьяна Борисовна уже говорила, насколько важна культура, это никто не может отрицать, это будущее страны, и страна нуждается очень-очень остро в этом. Так вот, идея заключается в том, что мы попытаемся, и уже начали активно работать в этом направлении, создания международного ротарианского культурно-образовательного реабилитационного центра. Это будет, как мы думаем, как мы мечтаем, это будет некоторая платформа ротарианская, на основе которой будут осуществляться все вот такого рода проекты, чем она будет открыта для всех клубов, не только Харькова, но и для международных клубов. Цього вечора було багато теплих вітальних слів, квітів та класичної музики. Гостей свята радували майстерним виконанням співаки та музиканти, які стали ротарійськими стипендіатами. За 10 років ротарійцями клубу «Мрія» було зроблено багато добрих справ. Сьогодні клуб працює над новими цікавими проектами, мета яких – щоб жили наші діти та онуки у культурному, духовному суспільстві. Дивіться авторську програму Володимира Шавірі на «Ротарі та ротарійці» у плейлисті за посиланням під цим відео. Дізнавайтесь більше про ротарійський рух та небайдужих людей світу. Рубрика «Ротарі портрет» продовжує випуск. Тамара Недобор. У ротарійському русі 10 років. Співзасновник ротарі-клубу «Київ-Софія». Член Національного комітету «Поліо Плюс». Закінчила Київський політехнічний інститут. Вивчала мікроелектроніку. Працювала у журналістиці. Сьогодні займається організацією заходів та соціальними проектами. Має ротарійську родину. Вірить, що «Ротарі» в найближчому майбутньому буде громадською організацією номер один в Україні, з якою всі матимуть за честь співпрацювати. Подаруй дітям казку. Так назвали свій арт-проєкт ротарійці клубу «Київ-Софія». Репортаж Інни Серьогло далі в програмі. Одне з перших побажань щире, щоб дітки як можна менше хворіли, щоб в Україні все було добре і нарешті запанував мир. Чарівна жар-птиця, що виконує бажання, та інші, наповнені світлом і оптимізмом казкові малюнки, з'явилися у дитячому відділенні Інституту нейрохірургії завдяки ротарійцям. 3 роки тому ротарі-клуб «Київ-Софія» започаткував арт-проект «Подаруй дітям казку».
Вирішили зробити щось гарне і займалися тим, що ми провідували діток у лікарні і де з ними займалися різними видами діяльності. Тобто ми з ними там ліпили, малювали і прийшла така ідея, що сірі стіни було б непогано перетворити на щось яскраве. І так у нас зародився проєкт «Подаруй дітям казку», який став візитною карткою клубу «Київ Софія». Сьогодні ротарійський проєкт подорожує Україною. Крім київських медичних закладів, малюнки, які несуть добро і надію, перетворили на витвори мистецтва стіни лікарень і санаторіїв у Хмельницькому та Черкасах. Художня композиція, створена цієї весни в Інституті нейрохірургії імені Ромаданова, називається «Чотири стихії». До малювання долучились навіть японські художники, розповідає заступник директора інституту ротарієць Андрій Гук. Сталося так, що така ідея ротарійців, вона настільки захопила і всіх небайдужих, що проїздом був один художник з Японії, і коли тут ще тільки були білі стіни, була тільки підготовка зроблена, він сказав, що він хоче залишити свою картину теж, і ви побачите, він зробив теж свою картину. Ці птахи, вони мають зміст, і там дуже гарний напис, і є такий підтекст про те, що треба дарувати один одному позитивні емоції, квіти, радість, посмішки, і тоді все буде добре. У планах на найближче майбутнє у координаторів проєкту – розмалювати стіни пологового будинку у Кам'янець-Подільському. А маленькі пацієнти дитячого відділення Інституту нейрохірургії вже прикладають долоньки до жарптиці, що виконує бажання. Не забувайте повідомляти нам про цікаві події у ваших ротарі-клубах. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі Україна у соціальних мережах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Зустрінемось за тиждень. Хай примножуються ваші добрі справи!